Чому мені подобається малювати о 5 ранку? Дякую Господу Богу, що мені ніхто не дзвонить, ніхто не пише. Я можу повністю розчинитись у процесі. Я вмикаю улюблену музику, танцюю тут трішечки. Тому музика. Іноді буває, що це свічки. У мене тут є свої ритуали, знаєте, майже з конотопу, відьма трохи. Я тут можу там простір чистити, себе чистити. Боже, я про це нікому не розповідала. Так, трішки магії. Білої, звісно, що.